вам розповідають, що в державі немає коштів. І це правда, є проблеми сьогодні величезні з фінансуванням, але в першу чергу в державі немає людей, у владі немає людей, які б могли ефективно ці кошти використовувати. Рахункова палата провела аудит агентства з відновлення наслідків збройної агресії. Ми розуміємо, що сьогодні мова йде понад 700 мільярдів гривень збитків і виділили на 2023 рік 62 мільярди. Це величезна сума в рамках бюджету. Але давайте розбиратися, що ж написали після такої перевірки. Перше. Абсолютно неефективно і непрозорий механізм використання коштів. Виділення коштів своїм, а не тим, кому потрібно. Виділення коштів своїм підрозділам, які працюють в територіях, а не тим ОТГ і місцевій владі, які б дійсно ефективно і більш якісно могли відбудувати свої школи, садочки або об'єкти критичної інфраструктури, які дійсно зруйнували рашисти. Але таке використання коштів наближує цих чиновників до тих самих рашистів. Друге питання. Це те, що всього-навсього 2,8% з 25 мільярдів гривень реалізовані. Всі інші ресурси були направлені як передплата, були направлені як дебіторська заборгованість. В першу чергу це відбулось на об'єкти критичної інфраструктури, тобто підготовка укриттів, об'єктів критичної енергетичної інфраструктури, підстанції, ТЕЦ, гідроелектростанції. Ну, як вони їх захистили, я думаю, що ви добре відчуваєте, коли кожного дня у вас вимикають світло. 4, 6, 8, 12, 20 годин, коли у вас немає світла, це ті кошти, які вони просто віддали або попиляли. І, мабуть, одне з ключових позицій в цьому аудиті – це те, що Рахункова палата вважає невикористаним результативно 37,4 мільярда гривень. Це понад 60%. Тобто, якщо ці кошти були б використані правильно, якщо підхід до їх використання був розумний, плановий, стратегічний, і з них не намагалися вкрасти, то по факту сьогодні і дитячих садочків, і шкіл, і об'єктів критичної і іншої інфраструктури в тих містах, які були зруйновані рашистами, було б набагато більше. Але їх не стало більше, а добробут нашої влади і тих представників, які це використовують, став набагато кращим.